Let's talk about article, давайте поговоримо про частку китайській мові. Записали його під ролик, під наручник. Там буде така фраза. Давайте спочатку розберемо цю частку. Частка, як це сказати правильно, що додається до дієслова, коли ви хочете сказати людині, що їй робить, чи що ви хочете, щоб вона робила. Пішли зі мною, наприклад, так, ось, давайте розберемо. Як зробити, щоб вона більше розміру? Так, добре. Значить, спочатку рот. Давайте подивимось. Перше, то. Як пишеться? Конічна дана частиця предложення, вражаюча догадка предположення. Предложення. Побуждение или предположение. Давай, давай-ка. И приказание. По першому побуждение. У нас це буде у виразі через відео, як не пішли зі мною, як запрошення, така пішли зі мною. Пишемо. Вертикальна, горизонтальна, вона вертикальна. Вертикальна. О, горизонтальна. Потім горизонтальна волна з вертикальною. Вертикальна. Горизонтальна. Так, не можна робити. Так, значить, рот. Потім це. Рот. Потім так. Так, зараз я ще декілька разів напишу більш красиво. Я не пам'ятаю, де тут зробити, щоб пензель був більшої форми. Ніяк. Чому я це називаю рот? Бо окремо цей роглів, це рот, якщо це маленький квадрат. Добре, все. Давайте подивимось, який був вираз. І чи па чіубенго, і чи па, переклад як Джонні, чіу, давай, чіу, зараз, час, чіу, ген, це з, генго, зі мною, генго, чіубенго, і чи па, і чи це разом, і чи па, тут я щось подумала, що вона сказала чупа, іди зі мною, тут ні, вона сказала чіу, генго, і чі па, Джонні, зараз, зі мною, ну як, до мене, зі мною. І чи па. І тут па це, можна сказати, тут побудження до дії чи пом'якшення того, що від вас хочуть, давайте зі мною. Добре, я не знаю, буду чути, як вона це каже, чи ні. Так, добре, це з приводу каліграфії. До речі, там вона, мабуть, на блокіці, вона не буде тонуватися. Так, добре, все, завершено.